Розпочалася 192-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Протягом минулої доби ворог завдав 6 ракетних та понад 20 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Зокрема, постраждали населені пункти Полтавка, Пришиб, Перемога, Хрещенівка, Осокорівка та Білогір'я. З початком сутінок противник активізувався на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Силами оборони вдалося успішно відбити атаки ворога в районах населених пунктів Бахмутське, Кодима, Зайцево, Авдіївка, Мар'янка та Времівка. Зокрема, підтверджено знищення живої сили противника на Запорізькому напрямку. За даними розвідки, колона з вантажівок ворога, одна з яких була заповнена тілами загиблих, прямувала в сторону Бердянська, де розгорнутий крематорій. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Миропільське, Прозорок Сумської області. На Слобожанському напрямку ситуація значних змін не зазнала. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території нашої держави. На Харківському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Золочів, Великі Проходи, Руська Лозова, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Пришиб. На Слов'янському напрямку артилерійських обстрілів з боку окупантів зазнали населені пункти Велика Комишуваха, Карнаухівка, Вірнопілля. Активних наступальних дій ворог не вів. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріл районів населених пунктів Райгородок, Сіверськ, Спірне. На Бахмутському напрямку із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії обстріляв райони населених пунктів Солидар, Бахмут, Кодима. На Авдіївському напрямку обстріл з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Авдіївка, Водяне, Веселе. На Новопавлівському напрямку активних наступальних дій не проводив. Обстрілював райони населених пунктів Мар'янка, Велика Новосілка, Нескучне, Угледар, Павлівка. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли об'єктів в районах населених пунктів Новосілка, Залізничне, Гуляйполе, Червоне, Щербаки, Білогір'я. На Південно-Бузькому напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Лозове, Андріївка, Ольгине, Зелений Гай, Степова Долина. Сили оборони успішно відбили наступ противника в районах населених пунктів Високопілля та Потьомкіне. Протягом доби авіація Сил оборони здійснила понад 40 бойових вильотів для підтримки дій наземних угрупувань, в ході яких було знищено декілька пунктів управління противника та склад з боєприпасами. Безпілотним літальним авіаційним комплексом «Байрактар ТБ-2» завданий ракетний удар, в результаті якого детонував боєкомплект та знищено дві одиниці броньованої техніки противника разом з екіпажами. Ракетні війська та артилерія угрупувань наших військ продовжує виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника. Так, уражено понад 10 скупчень живої сили ворога, в тому числі 3 взводні опорні пункти. Знищено 3 зенітно-ракетні комплекси та декілька одиниць броньованої техніки окупантів. Агресор відчуває незламність духу нашого народу та жагу до визволення українських земель. Особливо це помітно у південних областях, де окупанти посилюють фільтраційні заходи, чим намагаються послабити патріотичні настрої населення тимчасово окупованих районів. Разом переможемо! Слава Україні!